Доброго дня! Я Сміюха Вікторія. Народилася і виросла в гарному і мальовничому містечку Оріїв. З самого дитинства я невиправна мрійниця. І зараз, коли мені вже 15, мої мрії несуть мене далеко-далеко. Колись давно мені снився сон, що я йду по високому подіуму. Гарна, чарівна, в стрункій сукні. Дякую за увагу.